Федеріко Гарсія Лорка. Газела про темну смерть. Хотів би я заснути, як засинають яблука, і спати десь далеко від цвинтарного гамору. Хотів би я заснути, як та мала дитина, що в чистім морі мріє, собі розкраять серце. Ви тільки не кажіть мені, що мертві не кривавляться, бо рот гниє, а все водиці просить. Навіщо мені знати, як їх мордують трави і місяць із гадючим ротом, що порається перед світом? Хотів би я заснути на час, на хвильку, на століття. Хай знають тільки всі, що я не вмер, що є в моїх устах ще стійло золоте, що я маленький приятель провесняного леготу і велетенська тінь від власних сліз. Покрий мене над ранок покривалом, хай пригорщами сипле на тіло мурашву. Змочи мені взуття твердючою водою, хай клешні скорпіонячі по ній дрібочуть повзком. Бо хочу я заснути, як засинають яблука, навчитися плачу, що від землі очистить. Бо хочу бути разом з дитиною сумною, що в чистім морі мріє, собі розкраять серце.